Цьогоріч абітурієнти подали у Дніпропетровський національний університет майже 22300 заяв. Держзамовлення у 2015 році становить 1358 бюджетних місць. 6 серпня вступна кампанія офіційно закінчилася. Тепер рекомендованим до зарахування абітурієнтам залишилося принести оригінали документів до 10 серпня. Що дуже важливо зараз до 12 часов 10 числа принести документи. Документы о, значит, подлинники документов – это аттестат и подлинники незалежного тестирования. Після того, як сформують списки бюджетників, почнеться зарахування абітурієнтів на контрактну форму навчання. Позабюджетні міста, значить, будуть приймати документи, оформляти договори і оплату приймати за обучення до 15-го. Числа до 15-го, до 18 часов. Керівництво вищих навчальних закладів зазначило, економічна ситуація у вишах сьогодні доволі складна. Боротьба з корупцією ведеться постійно, але недостатньо результативно. Підтримав ініціативу та запропонував свою допомогу нардеп Борис Філатов. Народні депутати готові в цій ситуації, в тому числі во время проведення вступительних екзаменів, підставити своє плечо вищим учебним заведенням, абитуриентам, и в случае обнаружения злоупотреблений, коррупции, пожалуйста, обращайтесь. По всему городу есть общественные приемные мои, как народного депутата. Любой человек может там получить квалифицированную юридическую помощь и оформить соответствующее заявление. Мы готовы немедленно реагировать, и я уверен, что уж в взаимодействии и координации с Днепропетровским национальным университетом все вопросы, которые касаются поступления в Днепропетровский национальный университет, мы можем урегулировать. Мария Козлова, Дмитро Большак, новини 9 каналу.